Як гадаєте, яка краща їжа в Польщі для заробітчан? Не для заробітчан, а для емігрантів. Краще ходити в якусь кафешку, в якійсь млечарні їсти таку польську їжу, чи можна приготувати вдома. Ось я зараз вам покажу, що я приготував і чому я люблю більше вдома їсти. І я купив бедронці ось такі крилишка, такі вже вони замариновані. Тут, по-моєму, кілограм був. За 10 злотих такі крилишка, бурячочок і гречечка. Ну, як гадаєте, це майже сам раз, ні? Я думаю, такий обід, така вечеря не дуже дорога би вийшла. Тому що така, наприклад, кусок м'яса і десь, може, 100 грам гречки і бурячка коштує 30 злот у найдешевшій столовій в Польщі. Ну, а ви пишіть, звісно, чи ви любите вдома харчуватися, чи ні.